С вами компания Электромотор. Сегодня у нас 4 ноября. Це у нас буде по-українськи листопад, 4 листопада. Нарешті з'явилися інверторні генератори на 3 кВт. Будемо робити обзор. Класний корейський бренд Deo. Многі очікували. В общем, погнали, погнали. Открываем нашу коробочку. Самая главная задача и загадка, есть ли здесь пульты. Так, что у нас есть? Отдельно у нас идет. Ух ты, понимаете, что-то есть еще идет отдельно у нас. В комплекте поставки идет. Что это такое вообще? Типа зарядная. Для чего? Пока не знаю. Зарядная. Вот такая леечка для заливки масла. И посмотрите, какой пузатик. Сейчас будем его доставать. Так, это в сторонку. Снимаем. И тяжелая штука. Бандура тяжелая, техника дорогая. Ох, какой кабан! Ну что, давайте делать обзор. Так, что мы имеем в комплекте поставки? Инструкция. Причем сразу видно модельный ряд. Планируем, чтобы у нас были все модели. Это самая мощная моделька у нас, DIX 300S. Это у нас идет, что в этом черном мешочке, давайте посмотрим. В этом черном мешочке у нас отверточка и свечной ключик по комплекту поставки. Вот. Инструкция сказал, непонятный провод. Видите, непонятный провод. А, я, знаете, я думаю, для чего? Это для того, чтобы можно было подключать несколько инверторов. То есть это реально, вот кто спрашивает, можем, и получается, и идет у нас, я уже думал, зарядка под аккумулятор. Что важно? Давайте посмотрим на инструкции. Я сейчас был удивлен, что максимальная мощность 3,7 кВт. Номинал получается даже больше 3. Какая-то просто мега модель. Так, давайте смотреть по модели поближе. В общем, друзья, подошел к стартеру пульт. Мало что с автозапуском, еще есть пульт. Сидите дома, лежите на диване, бац, включили. То есть моделька еще с пультом, давайте ее ближе посмотреть. Какие-то сейчас сделаем экшен. Поехали, поехали дальше. Так, давайте смотреть по приборной панели. Здесь космос. Значит, реально есть, видите, возможность синхронизации, как в Хонде, с другими инверторами. И можно набрать и 6, и 8 кВт при необходимости. Кнопка автозапуска. Космос. Сброс. Как стандартных обычно. Мы видим, у нас стандартных у нас 3 лампочки. Перегрузка. Низкий уровень топлива. Работа. Есть у нас... Смотрим, эко-режим есть у нас или нету. Он off, выключение массы. Вот. Выход под, причем нормальный выход заземления. И, смотрите, ближе. Две 16-амперные розетки. Скажу, решили сразу еще потестировать его, позапускать. Что еще? Очень такое модная вещь. Смотрите, внизу, как в чемодане, выдвижная ручка. Ап. Так, посмотрите, как классно взяли и потащили, потому что он такой вот, в принципе, не легкий. Очень классно. С другой стороны у нас, посмотрите, мы имеем что? Очень цивильные колесики, видите, на подшипниках. Ну, техника бомба. Люди уже по заказу, у нас, скажу, эти все генераторы все по предзаказу. И никто не знает, что бонус он получит еще пульт управления. Так, что, ну давайте посмотрим на внутрянку. Так. Ну что-то корейцы подвели. А, не, вру, хотел сказать, дали отвертку, которая не открывает. Отверточку можно переставить. Сделать ее такой вот, скажите мне, как называется. Крестообразно. Так, смотрим по внутряночке. Многие спрашивают, как слить и как залить масло. Залить через... горловину
и слить тоже через эту же горловину. Так, смотрим, как выполнено. Показываем близко. Ну, я скажу, техника классная и напакованная. То есть дешевизно не пахнет. Так, давайте откроем. Смотрите, есть подсос, праймер, воздушный фильтр, легкий доступ. Ок. Шумоизоляция полностью, потому что будет работать тихо. Щуп. Кстати, половина, которую нам звонят, вы продали, не работает инвертор. Это вопрос, не долили масло. Масло доливаем по щуп. Не по, вернее, по щупу, по резьбу. Так, потребность аккумулятора державной мовы. Анемовые оккупанти. Так, друзья, ну что еще могу? Шумоизоляция, бачите? Бачите, тут все у нас є шумоизоляция, пластик. Якість пластика, дивіться, бо, знаете, люди бачать, бачили ваш відеообзор, давайте купимо. На все черга, на ці от ця перша партія, яка зайшла, вся у нас черга. Так, дуже пузатий, я вам скажу. Я, коли бачив його на рисуночці, думав, що він маленький. 3,7 максимала. Тобто, вважайте, 4 кВт. Трошка, 3,2, це номінальна потужність. Дуже великий, дуже потужний, дуже зручний. Ну, я вам скажу, техніка просто бомба. Оце бомба, я скажу. Це розорве наш вітчизняний ринок. Давайте подивимося, що з тут. Як буде по-українськи? Тут, здесь. Ой, блін, треба вчити ще й паралельно. Ага, не хочу зривати. Так, все. Так, що таке Deo? Це корейський бренд. Deo Tools. Дуже якісний. Не хочу говорити, але по класу десь плюс-мінус Hyundai. Так, дивимося тут. Тут, здесь. Блін, сьогодні піду до словарику, подивлюсь, як правильно сказати. Тут, здесь. Здесь як-то більше похоже на грузинський якийсь. Так, що ми бачимо? Доступ до свічки. Теж все продумано. Дивіться на якість пластика. Ну, не бездоганно, скажу. Ну, але качество внутрянки, то дуже мені подобається. Там внутрі все за паралел, все з поролоном, все зроблено дуже. Так, окрім, звісно, його б не мішало б підключити до піднагрузку. Ну, це буду просити нашого дядю Колю. Щоб він підключив та запустив. Так, ще якось тут паралельно працює. Так, як воно його засунути обратно? Так, ну все чітенько. Все чітенько. Так. Це ми завінчуємо. Ой. Такий буде подробний обзор. Дуже востребовано в даний час іменно інвертора 3 кВт. Тут дивимось. Дивись тут. Тут все прорезинене. Таке, що якщо пальне буде виліватися, то воно не буде на пластик. Тут, дивіться, внутрі фільтр. Нормальний такий, звісно, не Honda. Воно нормальне, прорезинене. Але дуже мені сподобалася ця техніка. Зроблена з умов, не дешево. Ну так, ви отримуєте реально 3 кВт, а то і 3,5 кВт. Тобто і насос любий запустить, і до хати, і не шумний, і маленький. Так, що-то я його, по-моєму, не дуже завинтив. Ось тут. Так, тут у нас є дросель. Що ж я тут, мені кажеться, його неправильно поставив, чи воно... Щоб воно було техніка огонь, хочеться. Чи його не підвинтив, чи там не потрібно пази якісь. Давайте ще раз відкриємо. Так, тут пазики стали,
Вот такий пластик на четвірочку, не на п'ятірку. Кажу, це не Honda. Видите? Бачите? Ага, тут у нас дроссельна заслонка. Карбюратор такой, Вальбро, італійський, ой, італійський, японський. І тут, бачите, якась куча всякої, купа всякої електроніки. Так. Ну, техніка подобалась, комплект поставки розказав, давайте я розкажу, як купити. Ціни. Ціни зараз не дешеві. На всіх сайтах однакові. От, можливо ли отримати знижку? Можливо. Пишіть Viber, 03-426-1010. Буде невелика знижка. Якщо зможемо давати більш велику, то теж будемо давати. Що ще? Любі питання, як підключити, як запустити. От, стараємося знімати відео, давати сервісну підтримку. В основному це робить наш сервіс-інженер Ніколай, який вже на запуску цих генераторів просто собаку з'їв. Собака по-українськи, по-моєму, теж буде собака. Друзі, оставайтеся на каналі компанії Електромотор. Буде дуже багато обзорів всякої техніки. Багато вже інверторів. Заходять, зайшли зараз, от вчора зайшли у нас Акси, дуже велика партія. До цього було Хіндаї, були хетчі, все є наявності. Є черги, але пишіть, дзвонить і техніка. Знімаємо так, знаєте, вийшли на повітря, бо ще дуже, не зараз на те, що зараз 4 жовтня, плутаю, але дуже гарне повітря. Ну що, підписуйтесь на наш канал, якісь там вподобайчики ставте, компанія Електромотор, контактний телефон 5-30-38. Так, друзі, 5 листопада, ноября, 5, що скажуть, що я знімав місяць назад і нічого у вас немає. Є, ці є, ще є Hyundai, зараз буде обзор.